Сцена Палацу культури «Орбіта». Тут зібрались музиканти, репетирують номер майбутнього концерту. Його присвятять Володимиру Артем'єву, відомому запорізькому продюсеру. Сам іменинник також бере участь в репетиції. На концерті виступатимуть відомі виконавці, які родом із Запоріжжя. Репертуар буде різнообразний, цікавий. Ну, підбирали таке, що зрителі знають, то, що зрителю подобається. Концерту ми готувалися, мабуть, місяця півтора-два, це точно. Влаштувати концерт вирішили в залі місцевої філармонії. Саме там востаннє виступав Володимир Артем'єв у якості професійного музиканта. В концертному залі імені Глінки ми проводили свої концерти. Поэтому последний концерт как профессионального музыканта у меня состоялся в июле месяце 1972 года. Поэтому знаменательно. Я думаю, что и сейчас я тоже выйду на эту профессиональную сцену и почувствую тот дух артиста. Хоча з тих пір минуло багато часу, спеціально для нас лідер запорізького шоу-бізнесу показує, йому є чим похвалитись. Мне сказали, Владимир Георгиевич, ну, давайте мы вместе с вами сыграем. Я говорю, давайте. И все. Я уже давно не играю, но взял инструмент и сразу стал играть. Це була тільки репетиція. Сам концерт за участю вихованців Володимира Артем'єва відбудеться 11 лютого в обласній філармонії. Леонід Остапенко, Дар'я Сімутіна, Володимир Прошелець, телеканал Z.